Шановні учасники ансамблю гармоністів, шановні присутні, Ігорю Андрійовичу, хочу сказати, що ми були на багатожанровому всеукраїнському конкурсі «Новорічне диво». Дуже було багато учасників, практично ми там були цілий день. І ну, результати самі кажуть за себе. У нас 6 місць солісти-гармоністи, 6 місць, і вони зайняли перші місця. Таке зауваження до всіх було посміхатися. Це ж треба зрозуміти, що просто діти зосереджені, організовані всередині. Через то не так просто посміхнутися, коли граєш, а коли як тремоло, то все грати не так це просто зробити. Працюємо над цим і так далі. Це 6 солістів, гармоністів і ансамбль гармоністів. Коли ми заграли, все журі встало, і ведучий оголосив, що у вас немає таких балів їм поставити, давайте зразу гран-при дамо все. Весь зал встав і нам присудили гран-при. Іван Іванович, я хоч і віддалено, але все рівно знаю, що це таке концерт, що таке виступ, наскільки це відповідально, наскільки це тремтливо, як для учасників і особливо для керівника. Я пам'ятаю, як батько, коли там з хором виступав, чи з баяністами, чи будь-з ким, наскільки, я ж бачив його всі ці переживання, я бачив тремтіння за кожного з учасників, хоч би хтось не втратив свідомість, хоч би хтось не впав, чи себе не зле відчувають, чи не забули ноти. Ну, це надзвичайно велика титанічна праця, за яку щоденно ми вам дякуємо особисто, як керівнику. І щодо того, що, можливо, дітки не посміхаються, я, до речі, також це побачив, але я списую на те, що от коли вони менші, да, дійсно, вони зосереджені, сконцентровані, вони не так себе вільно відчувають. Вже старші діти, ті, які вже не один рік до вас ходять, і вже випускні, передвипускні, вони вже вільно себе почувають, вони можуть вже і пританцювати, вони можуть вже, беручи з вас приклад, щось і таке вже там і приспівати, щудити, так як он той хлопчик зараз із колотушкою. Да. Дуже добре це, ну, навчаються вас. Тому вам черговий раз хочу подякувати за те, що ви виховуєте дітей. Перше, виховуєте в найкращих традиціях українських, національних звичаїв, людських. Чеснот виховуєте, тому що у вас і дисципліна, і є взаємоповага, взаємовиручка. Це надзвичайно важливо. І не тільки зараз такий тривожний час у нас, але і в щоденному нашому житті виховуєте справжніх українців, які щирі, дружні, допомагають один одному. Я постійно забуваю, яке це покоління ви вже випускаєте, скільки у вас випусків. Ну, але надзвичайно багато. Що таке четверте? Це ж, мабуть, 5-6 років роботи з однією дитинкою, а то й більше. До 10 років, ну тим більше. Тому ну, тут вже, мабуть, нема такої звання заслужений. Це вже ну, щось вже треба космічні заслуги давати. Так, да, дійсно, звичайно, це я жартома кажу космічні. Але мені хочеться, шановний, ну, мені так і хочеться звернутися до вас, шановні діти, але Іван Іванович не дозволяє собі такого, учасники ансамблю. Може так не на загал, він до вас більш душевно звертається. Я хочу вам сказати, вам дуже повезло в житті, що ви на навчанні у Івана Івановича, заслуженої людини. Я впевнений, що ви в надійних руках, він нічому злому вас не навчить, і ви можете тільки гордитись тим, що ви в нього, він знає, кому який інструмент доручити, кому що сказати, як попрацювати із батьками вашими, щоб ви виростали ну, справжніми людьми з великої літери. Тому я щиро хочу побажати вам успіхів. Успіхів в творчості, успіхів в житті, кожному особисто. Залишайтеся дружніми, розумійте один одного, розумійте керівника, допомагайте один одному, не забувайте Жашківщину, тому що сьогодні ви є гордістю нашого міста, гордістю нашої громади. І я впевнений на тому, що якщо Іван Іванович бере участь із ансамблем, тобто з вами в якихось
конкурсах, концертних програмах, то ви обов'язково будете лауреатами або мінімум в призових місцях. Ну, щиро дякую за те, що ви є, за те, що ви працюєте, і творчих вам, і всіх життєвих успіхів. Хочу також вас всіх привітати. І з перемогою. І, звичайно, надіємося, що у вас цих перемог ще буде не одна, і чим побільше, і чим найкраще. Ну, а сьогодні таким дипломом перше місце нагороджується Андрікевич Артур. Жашківська мистецька школа. Композиція «Блискучий гармоніст». Це, я так розумію, це окремі нагороди. Так, це солісти. Солісти. Дякую, вітаю. Це продяка нашому Івану Івановичу за особистий внесок у розвиток дітей та молоді нашої громади. Іван Іванович виказав ці слова і справедлива заслуга перед громадою і перед Україною. Ми музики вам заграли, пальці потомились, ви нам хлопали, всміхались ви за це. Сто раз здоров'я, щастя ви нам побажайте, а захочете мелодії, гості нас прохайте. На волейбол прийдеш, він там, на футбол він там, і на музиці він там. Ну. Головне поєднує правильно. Ти хоч в школу ходиш інколи? Хочу принагідно подякувати і привітати батьків. Вас, мабуть, поки що не багато. Ви представники батьківського комітету,
Ну, я давно говорив, що спадковість в нашій громаді на Жашківщині дуже творча. І працювати люди, і творчі, що співати, що танцювати, що малювати, творити. І це дуже приємно. Тому я щиро бажаю вам радіти подовше з успіху ваших дітей. Нехай живуть, розвиваються, навчаються, творять і будують Україну. Ну, а вам подяка за таких дітей. Радійте ними. Торт завжди єднає, так як і чай, тому, Іван Іванович, ми вам вручаємо, ви разом маєте його спожити, поспілкуватися, згадати ті хвилини, які приємні були, може неприємні, але ви їх все рівно переживаєте. Ну, нехай здружує ваш колектив. Фантазія на дві українські теми. Так давно ходять, з вересня місяця. Що можу сказати і відмітити, що на уроки вони приходять як на свято. Дуже щасливі, задоволені, натхненні, багато енергії і просто біжать з великим задоволенням. Звісно, це велика заслуга тільки нашого вчителя і керівника. Надіємося, що так буде і далі, з таким самим натхненням вони будуть продовжувати своє навчання. Дякуємо за міні-концерт. Демонстрацію сили, молодості, натхнення, наснаги і творчості. Щиро дякуємо.